Архітектурні перлини у мініатюрі. Талановитий буковинець звичайнісінького паперу створив точні копії храмів Буковини, щоправда, у 200 разів менші справжніх. Надалі у чоловіка ще амбітніші плани. Він мріє відтворити всесвітньо відомі споруди, до прикладу, такі як собор Паризької Богоматері у столиці Франції. Бачила неймовірні споруди Ольга Андріцька. Миколаївська Буковинська церква – єдина в Україні, котра має плачучі куполи. Храм з подібним архітектурним рішенням вперше було збудовано в Румунії. Тепер ця та інші унікальні споруди Буковини розмістилися на звичайному столі у буковинця завдяки його таланту. Цих 200 разів зменшена точна копія перлин Буковини. Аби створити один такий храм, талановитому буковинцю знадобилося 2 тижні. Краса, а створюється вона із звичайного паперу. Майстер каже, обрав цей матеріал, оскільки він недорогий. Однак через те, що картон розшаровується, робота ускладнюється. Паперу дуже набагато зручніше робити, тому що він і гнеться, і він тонкий. Коли скручую тонку колону, от як тут, я розрізаю маленький такий кусочок маленький, і ще ножиком роздвоюю на двоє товщину картону, тоді вже скручую, тому що по-іншому я не можу зробити таку колону. Майстер намагається вишукувати проекти своїх майбутніх робіт, тоді, каже, легше зробити споруду. Проте щастить не завжди. До прикладу, цей костел «Серце Ісуса» вдалося відтворити лише завдяки фотографіям. Матір майстра розповідає, що його талант проявлявся ще з дитячого віку. Захоплення Андрія якось воно проявлялося ще в дитинстві. Будучи ще маленьким хлопчиком, тато йому робив такі кубички дерев'яні у вигляді кирпичків. І він будував такі чудернацькі споруди. Кажуть, талановита людина талановита у всьому. Це про нашого героя. Оскільки заробляє на прожиття молодий чоловік завдяки тому, що пише ікони для храмів. Андрій Гергележев мріє, що в майбутньому йому вдасться показати всім бажаючим власну виставку храмів. Серед них будуть точні копії перлин Буковини, відтворені в мініатюрі, всесвітньо відомі храми, до прикладу, такі як собор Паризької Богоматері у Франції, а також власні проекти. Буковинець розповідає, що мініатюри створюються за всіма архітектурними нормами, тому будь-яка модель може слугувати для створення справжнього храму. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час.